На цьому тижні Росія вчергове змінила напрямок і тактику ударів. В Одесі лунали сирени, але мішенню стала Одеська область. Так, в ніч на 2 серпня російські окупаційні війська атакували Україну іранськими ударними безпілотниками «Шахід». 23 дрони було знищено, серед них 11 над Одеською областю. Але частина запущених ворогом дронів «Камікадзе» уразила портову інфраструктуру в Одеській області. Як повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков, росіяни завдали ударів по складах та елеваторах з зерном. Пошкоджено майже 40 тисяч тонн зерна, яке очікували країни Африки, Китай, Ізраїль. Найбільших руйнувань зазнав порт Ізмаїл. Пошкоджено морський вокзал та інфраструктуру українського дунайського пароплавства, ключового українського вантажоперевізника на Дунаї. У ніч на 2 серпня спостерігачами обстрілу портової інфраструктури Одеської області стали і жителі сусідньої Румунії. По всіх телеграм-каналах і новинах розійшлося ось це відео, яке було знято саме з румунської сторони і на якому пожежа у порту Ізмаїла. Російські дрони могли під час атаки на Ізмаїл 2 серпня залетіти на територію Румунії. Мер селища Чаталкой Тодор Чернега заявив, що місцеві жителі повідомляли про падіння одного з дронів у лісі. В Міністерстві оборони Румунії заявили, що поки що не виявили елементів російських безпілотників на своїй території. Того дня на місце виїхала група фахівців військово-повітряних сил Румунії для розслідування цих повідомлень. Досі не було виявлено конкретних елементів, що підтверджують поширені гіпотези, йдеться у повідомленні. При цьому 3 серпня була оприлюднена інформація, що Румунія посилює оборону кордону НАТО після атаки Росії на Ізмаїл. Міністерство оборони країни проінформувало, що застосовує заходи підвищеної пильності, встановлені відповідно до національних та союзницьких планів.